Залишимось тут назавжди. Хай це стане нашим раєм. Вона відновила усе. Кожну крихітну деталь. І вдихнула життя у кожну кімнату. Ти щасливий? Я тебе люблю. Прошу, заходьте. Вітаю. Вітаю. Ти його не знаєш і дозволиш йому в нас ночувати. Доброго дня. Вітаю. Ти знав, що він одружений? У нього у валізі твої фото. А що саме ти шукала в його речах? Чого вони хочуть? Бережи вас, Боже. Вони прийшли до мене. Іди швидше. Ти сказився. Ти сказився. Я просто хочу повернути цей будинок до життя. Впустити сюди нових людей. Нові ідеї. Мені шкода. Геть з мого дому! Віддаєш, віддаєш, віддаєш. Та цього завжди буде мало.